Жовтень розпочався на Закарпатті з вміру комфортної температури. Подекуди позначки термометрів ще сягали 25 градусів тепла. Цей тиждень розпочався з відносно сухої теплої погоди. Однак вже з 8 жовтня температура значно знизиться. Від 15 до 20 градусів тепла. Також аналогічно, починаючи з 8, 9, 10 і 11 жовтня, денні температури повітря по всій території області, ми очікуємо в діапазоні від 12 до 17 градусів тепла. Подекуди в горах 10-12 градусів тепла. Суттєво знизиться температура вночі. У горах очікують значне похолодання. Там вночі показник термометра опуститься до 2 градусів. На цей тиждень ми очікуємо антициклонічну циркуляцію, тобто погода визначатиметься антициклоном, який знаходиться над східноєвропейською рівниною і панує на більшій частині Європи. Тому температури повітря по всій території області вночі ми очікуємо в діапазоні від 5 до 10 градусів тепла. І починаючи з 8 тільки жовтня, температури повітря вночі опускатимуться до 0,5 градусів тепла по всій області. А 8, 9, 10 та 11 жовтня подекуди в горах Закарпатської області температури знижуватимуться до 2 градусів морозу. Дощі синоптики не прогнозують аж до 10 жовтня. Згодом можливі короткочасні опади в окремих районах краю. Із небезпечних явищ на цей період варто очікувати вночі та вранці тумани. Це буде переважно гірська частина території області, як правило, це можуть бути гірські долини, річок. То ще цей тиждень жовтня закарпатці зможуть провести відносно сонячно. Присвятити цей час спокійно можна прогулянкам на свіжому повітрі, у парках чи лісах.